Я ще одну графіку вам покажу, так як ви кажете, що не маєте доступу до інтернету, а ви є все-таки представником Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Сьогодні рух «Чесно» дослідив і оприлюднив сьогодні, дослідив раніше, скільки депутатів місцевого рівня від ключових партій в Україні пішли служити до армії. Серед цих політичних сил є і «Слуги народу», є «Голос», є «Європейська солідарність», є «Удар», «Батьківщина», «Пропозиція». Але йдеться про те, що нарахували загалом 1200 людей, які є реальними депутатами місцевих рад і які служать в Збройних силах України. Але відносно загальної кількості депутатів партії найбільше відсотків оборонців служить саме зі «Свободи». Це 117 обранців. Станом на 2022 рік у вашій партії, як вони подають, налічувалося 5 загиблих. Це насправді важлива інформація і для суспільства також, тому що можна часто почути від людей про те, що чому не служать депутати. Депутати також служать. Ну, дивіться, з початку війни, по-перше, я солдат української армії, причому рядовий солдат-гранатометник. «Свобода» припинила політичну діяльність. Ми розуміємо, якщо ми не знищимо, не виженемо ворога і не знищимо Росію, то політику доведеться робити тим, хто виживе в діаспорах, і писати великі мемуари, які вони були герої. Тому зараз, якби не до політики, ми політику викреслили. Що важливо, я скажу, те, що я по собі бачу, що коли в брудному окопі ти спілкуєшся з солдатом, який не мився тижнями, який мокрий, і який каже, де ті депутати, і коли хтось киває там на мене головою, чи на Миколу Зінька, який був міським головою Рави Руської, чи на Богдана Юрдигу, який був головою Жовківської районної державної адміністрації, коли ці люди бачать, що дійсно люди, які колись від держави мали якісь привілеї бути депутатами, чиновниками, зараз з ними в брудному окопі і ведуть себе нормально, це найкращий приклад. Але якби повірте, нам зараз не до якби міряння рейтингів, не до того, що які таблички складає чесно. Ми стільки років говорили про війну з Росією, про неминучість цієї війни. Ми стільки років закликали націю і державу до патріотизму, що тепер ми своїми діями мусимо підтверджувати свої слова. І тому я горжуся, що всі мої побратими, ті, кого я вважав друзями, вони десь тут поряд. Олексій Кайда воює артилеристом поряд в артрозвідці, не ховаються, не в тилах. Куди не поїдеш, я бачу своїх побратимів. А переможемо Росію, повернемося до політики, тому що насправді нам будувати Україну. Я вже не хочу жити в країні олігархів, в країні Ахметових, в країні неукраїнській. Тут кажуть, що українська нація тепер народилася, вона вічно існувала. Просто дуже багато хто хотів, щоб та нація не була господарем на своїй землі. От про це ми теж потрошки думаємо, яка буде Україна після нашої неминучої перемоги. Бо це вже не має бути яка-небудь олігархічна, бідна, нещасна країна, де мої діти поїдуть на заробітки за кордон. Це має бути велика Україна, регіональний лідер, лідер моральний. Це має бути країна соціальної вернувшись з фронту, що знову будуть ці всякі політичні ігри, забавки. Тому що треба недооцінювати того, що ті, хто повернеться з цієї війни, вони дійсно сформують цю нову еліту військово-політичну. І вони дійсно мають право показувати, як має розвиватися країна. Бо поки ми тут воюємо, хтось там будує якісь свої прожекти розвитку країни. Дайте вже якби нам, тим, хто за цю країну бореться, вмирає і гине, побудувати ту країну, про яку говорили наші попередники. Велику Україну, країну, про яку мріяв Шевченко, Міхновський, Бандера, Шухевич. Національну, навіть можна не боятися, націоналістичну країну. Бо ми вже будували демократичні, ліберальні країни. Ми зробили з найбільшої європейської країни геополітично найменшу країну. А Україна має бути великою. І люди вмирають не за щось, не за гроші, а люди вмирають за якусь велику ідею. Тому все-таки віриться, що після перемоги та країна буде великою. І українці будуть великою нацією, великою країною.